Шановні друзі, у нас сьогодні календарний місяць спочатку активної фази російсько-української війни, і ми можемо лише всі пригадати, як вони за 3 доби намагалися взяти Київ. Зараз фронт практично замер. Генеральний штаб Міністерства оборони Збройних сил України повідомляє, що противник на дуже багатьох напрямках не має ресурсів для того, щоб продовжувати наступ. Він стоїть практично на місці і має проблеми з матеріальним постачанням, палива, боєприпаси і інші види матеріального забезпечення. То голі, босі, окупанти. Єдине, де він продовжує зосереджувати свої зусилля, це напрямок на Ізюм, напрямок на Мар'їнку, Маріуполь традиційно. І щось там возиться на правому березі Дніпра в районі Херсону. Але ми маємо сказати, що там противник фактично став в оборони. І ось зараз відбувається якраз маленька репетиція того, що його чекає через місяць, коли вони будуть стояти на місці, а потім з ними трапляються різні вибухові наслідки, як сьогодні. За попередніми даними, був знищений передовий командний пункт 49-ї армії російської на півдні. І великий десантний корабель, який перевозив орієнтовно 400 морських піхотинців, 20 танків і 45 БТРів, раптово вибухнув у порті Бердянськ. Інший був пошкоджений. Як повідомляє Воєнно-морські сили України, обидвома цими кораблями командували зрадники України, які зрадили народ України, нас з вами, і перейшли на російський бік ще в 2014 році. Тому всіх, хто працював проти України в військовому відношенні, інформаційному і так далі, а також переходив на бік ворога. І вам треба розуміти, що помста народу наздожене вас і через 8 років, і через 10, і через 15, і без 20, і через 20. Бо ви скоїли злочини, які не мають амністії і не мають терміну давності. Нагадую всім, що Верховна Рада України прийняла, посилила відповідальність за зйомки Збройних сил України та інших військових формувань під час їх пересування або знаходження на місці. Терміни там такі, що я раджу всім любителям знімати і викладувати, подумати ще раз, чи варто це робити, попри стільки попереджень. Нагадую, але, що офіційні фото і відео, які викладувало Міністерство оборони, і Генеральний штаб і інші офіційні органи, державні і військові, ви можете викладати після того, як ви їх побачили, із посиланням на перше джерело. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.